Рік тому об'їзна, на яку жителі Сімферополя чекали роками, почала руйнуватися. Перший великий обвал показало російське телебачення. Это инженерная защита. Она держит укрепление склона от обвала этого моста. Но здесь она уже наполовину разрушилась. А вот тут видно, что осыпались кубометры грунта. И, по сути, технологический проход висит в воздухе. Тоді ж ці та інші руйнування зафіксував кримський блогер Заїр Бакал. Обратите внимание на этот такой вот обвал. И он буквально, вот видите, тут уже асфальт начинается. Здесь... К сожалению, вот можем наблюдать такие неприятные вещи. Зі схилів у бабіч траси сповз ґрунт, пішохідні сходи поруч із дорогою стали аварійними. Из-за, видимо, серьезных осадков, наверное, неправильных каких-то работ проведенных, вы видите, как сползла земля под этой лестницей пешеходной, которая ведет вниз или наверх. От произошел вот такой обвал. Деформувалося й дорожнє полотно. Блогер відзначив це, коли рухався об'їзною на авто. Я заметил, что образовались определенные такие волны. Вот сейчас даже их можно почувствовать, даже где-то зрительно наблюдать вот за такой определенной гармошкой. Ми перевірили, який вигляд об'їзна має тепер. Найбільші обвали ремонтники полагодили, але на узбіччі асфальт продовжує сповзати разом із ґрунтом. Ось ці ділянки. Вздовж траси утворюються або ж ями, або ж проваля, крізь які проступають ємності для водозабору. Усі ці хиби – грубі технологічні порушення, припускає російський експерт з безпеки доріг Костянтин Крохмаль. Вважає, об'їзну Сімферополя будували поспіхом. Чому-то в Росії прийнято гнати в ущерб качеству іноді і строїти дороги. Я вважаю, що це абсолютно недопустимо. Любое змінення конструктивних особливостей, заложених в проєкті, любое змінення – це нарушення технологічного процесу. Все, значить, щоб не так зробити. Хвилі, які помітив на дорожньому полотні блогер Заїр Бакал, наслідок економії на матеріалах, переконує експерт. Образовались определенные такие волны. Если колея, значит, экономит на асфальте. Экономит на асфальте, разбавляет песком. Суммы экономии колоссальные. Вот представьте. Это запредельные суммы. Это практически половина стоимости асфальта. Просто кладешь в карман и все. И все это по бумагам нормально. Ґрунт, а разом із ним і асфальт, сповзає під вагою машин, тому що не був належно ущільнений під час будівництва, пояснює екс-міністр житлово-комунального господарства Криму Микола Порицький. Технологія нарушена повністю, к сожалению. Уплотнение насыпных грунтов не сделано в полном объеме так, как должно быть. Если надо катком по асфальту, образно говорю, пройти или уплотнить грунт, пройти надо 50 раз. Катками 10-15 тонн, мощными катками с вибраторами. Це не витримувало, скоріше всього. Ось ці труби, що стирчать на узбіччі на місці обвалу ґрунту, це водозабори, кажуть фахівці. І їх чомусь не забетонували, як слід. Те, що я побачив, я взагалі немножко... У нас по великому будівництву такого не допускають. Я часто мотаюсь по Україні, і на де водостоки, це неправильно зроблено. Технологічно неправильно. Бетонні блоки, плити, от видели, як по репліки, чи як його назвати, їх просто посмивали. Тобто бетона там практично, на чому це держалося? Просто тупо, виходить, поставили ці ограждення, зборники ливневі. Ніхто їх не бетонував, ніхто їх не підсипав, ніхто їх ручними вібраторами не проходив. 9 кілометрів такої дороги коштували понад 6 мільярдів рублів. Це близько 2 мільярдів 200 мільйонів гривень, так вказано на сайті Роскапстроя. Приміром, Укравтодор на будівництво одного кілометру дороги першої категорії витрачає 170 мільйонів гривень. Виходить, об'їзну Сімферополя українське підприємство побудувало б приблизно за 1 530 мільйонів. І це на 670 мільйонів гривень дешевше, ніж витратили в Криму. І в Криму дороги пливуть. И в средней полосе России плывут, и во Владивостоке плывут, и везде плывут. И здесь не в регионе дело. Именно дело в тех людях, которые за них отвечают. А если вводили персональную ответственность, как в Китае? На директора компанії-підрядника «Сибавтобан», що будувала трасу, Андрія Мороцького, завели кримінальну справу за те, що не платив зарплатню працівникам. Компанія «Сибавтобан» збанкрутувала. Замовнику об'їзної, керівнику служби автодоріг Криму Олексію Сафронову, дали 3 роки колонії за зловживання повноваженнями.
об'їзна Сімферополя – не єдина проблемна дорога Криму. Траса Таврида почала просідати. Цьогоріч на це звернув увагу блогер Євген Щепинський. Просад на трасі, ширина просада 3 метри і длина 5 метрів. Ви бачите, цей провал, от автомобілі по ньому прыгають. На скорості 90 км в час ви попадаєте в цю хвилину, виходить, як би такий трамплін, і можна дуже легко потеряти управління. Наслідки такого просідання – зруйнований тротуар поруч із трасою, щілини в огорожах і стінах приватних будинків кримчан. А це вже випадок в Сімферополі на Євпаторійському шосе. Посеред дороги тут утворилася діра. Поїхали і провалилась яма. І що? Да, Артемчик? А яка глибина? Кошмар. Це на грязь. І вон жінка пострадала. В Керчі та околицях за ремонт доріг кримчани взялись власноруч. До роботи стали старі й малі. Це кадри з відеореєстратора. Дід, а ти що, сам ремонтуєш? А зачем? А здесь я подзалетал как-то раз, когда ездил на пляж, думаю, другим тоже хорошо будет. Керчанину Олегу пощастило більше. Міська влада пішла йому на зустріч, привезла будматеріал. Далі хлопець вже сам. Так як фінансування нету, я вам просив хоча б привезти асфальтні крошки. Ну і от місяць спустя нам її привезли вчора. Здесь такі ями, от тільки що мужик вон в эту в'їхав. До ремонту зруйнованих доріг керчани ставляться творчо. Одну з вулиць, приміром, засипали панцирами рапанів. Ями на інших вкривали картоном, заливали бетоном, заставляли покришками і застеляли рушниками. Ось цей юнак, щоб привернути увагу влади, лягав у ями і робив селфі. На одній з вулиць Севастополя у ями закатали звичайний килим. А цим севастопольцям пощастило більше. Дороги в них не було взагалі. Будівництво почалося місяць тому, після того, як поскаржилися в Москву. В этом году мы набрали смелости и подали в прокуратуру московскую. И после этого, не знаю, благодаря этому или нет, ну вот, начинает появляться дорога. За інформацією Всеросійського центру вивчення громадської думки, 73% кримчан задоволені якістю доріг на півострові. Після 2014-го у Криму дійсно будують набагато більше доріг, кажуть експерти, але якість новозведених шляхопроводів посередня. По сравнению з тим, що було, дороги хороші. Ну, по сравнению з тим, що які вони повинні бути, наприклад, з німецькими дорогами, швейцарськими дорогами і так далі. Я вважаю, що вони ще далеко. Для мене навіть прекрасні кримські дороги, які викликають восхищення багатьох, я вважаю, що вони безобразні. Откровенно. Тож не є з чим сравнити. Я в Москві живу. Ще 9 мільярдів рублів, це понад 120 мільйонів доларів, отримає Крим на будівництво доріг упродовж 3 років. Таке рішення ухвалила Держдума Росії. Жоден російський регіон на такі ж цілі стільки грошей не отримає. Багатостраждальну об'їзну Сімферополя влада Криму, призначена Кремлем, обіцяє відремонтувати і здати в експлуатацію вже до кінця 2022 року. Дмитро Євчин, Крим Реалії.